Росія різко збільшила військове угруповання на території окупованого Криму. Про це заявив президент Петро Порошенко в Одесі під час відвідування військових навчань «Сібриз-2018». За його словами, вперше на анексованому півострові Москва розмістила ударну авіацію, новітні ракетні і зенітні комплекси. А Чорноморський флот в Севастополі посилили підводними човнами, новими військовими кораблями, озброєними далекобійними ракетами морського базування. Порошенко зазначив, Росія почала незаконно зупиняти кораблі, які прямують в Україну. Українські порти. Ми бачимо, що це робиться для того, щоб заблокувати порти України на Азовському морі, здійснити ескалацію напруги, не виключено робити військову операцію, атаки на Маріуполь, де здійснюється експорт продукції чорної металургії України. Атаки на інші порти Азовського моря.